осіння славить Господа, коли він близько, коли сьогодні це сонце світить, і країна наша, ваша, всі славлять Бога. Знаєте, коли їдемо особливо до церкви сюди, і ввечері, так приємно дивитися, коли украшені всі доми, і люди святкують Різдво Христове. Скажіть, хто народився на Різдво? Таке питання дитяче. Хто народився? Христос, Ісус, Спаситель світу. І Біблія так каже. Коли ми читаємо Євангелія Матвія, перший розділ написано так, говорить ангел. Двадцять перший вірш. І вона народить сина, ти ж даси йому ім'я Ісус, бо спасе він людей своїх від їх гріхів. І все це сталося, щоб збулось сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина народить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі є з нами Бог. Дорогі мої, браті і сестри, він спасе своїх від гріхів їх. Ви знаєте, ми рано там з братами розсуждали, яка суть Різдва? Щоб спасти своїх від гріхів їх. Якщо ми свої, щоб не було. Яка б не була обставина життя, ми будемо йти, щоб прославити Господа, поклонитися Його, славімо Його. Ви знаєте, часто люди приходять і навіть бувають відкриті, тяжко їм рота сказати, слава тобі, Господи, що ти привів, що ти хранив в дорозі, що я можу склонитися у них твоїх і подякувати за життя. Скільки сьогодні людей вмирає кожний день, а ми живемо, а ми дихаємо, а ми славимо Його. Еммануїл, що значить з нами Бог. Якщо з нами Бог, Павел каже, хто відлучить нас від любові Божої? Смерть, гоніння, війна. Дорогі мої, хвороба оця, що сьогодні ходить. Хай Бог поможе нам провірити. Чи ми свої? Чи ми повірили, що він народився для нашого спасіння? Яка польза, коли він народився в Вифлеємі, а в моєму серці, в моєму домі не живе? У нас такий є вірш, і часто одна сім'я розказувала. Чи живе Христос у вашому домі? Прийшов чоловік і задав питання. Ось Христос народився. Чи живе він у вашому домі? Да, ми ходимо кожну неділю в церкву. Знаєте? Але чоловік прийшов, каже жінці, ти хіба не могла відповісти? Чоловіче, ти пам'ятаєш, коли ми були останній раз в молитвенному домі? Сьогодні карантин. Вже місяць, вже два, вже рік, вже два роки ми не були в зібранні. Ти хіба не могла сказати, що ми жертви? Чоловіче, коли ми жертви? Ти хіба не могла сказати, що ми читаємо Біблію? Чоловіче, ти забув, що діти порвали Біблію. Дорогі мої, якщо ми свої, то Біблія буде відкрита рано, в обід і ввечері. Не одним хлібом буде жити людина, а всяким Словом Божим, сходящих з уст Божих. І сьогодні Господь ще раз підтверджує мені і вам через філіппійцям, коли ми читаємо другий розділ послання філіппійців 6-го вірша. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захист бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібний до людини, подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті хресту. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожним іменем, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилось кожне коліно небесних, земних і підземних.
і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь на славу Богу Отця. Дорогі мої, Він дозволив, щоб Його розп'яли. Він умалив себе. Його Різдво було яке, браті і сестри? Де? Де Він народився? У Віфлеємі. Не в чертогах, не так, як сьогодні спеціально нанімають кімнату, щоб там народилось дитя. Платять гроші, щоб всі його посіщали, щоб врачі дивились. До нього не прийшли священники. До нього прийшли пастухи. До нього прийшли, щоб убити. Змаленьку прийшли воїни. Шукали убити його. І дьявол говорив, ось я його сьогодні вб'ю. І все. Сатана торжествував. Але в таких обставинах, брати і сестри, народжується церква. Коли гонення, коли випробування, люди стають ближче до Бога. Чим глубже скорб, тим ближче Бог, ми співаємо. І пустиня раєм глядіть, коли ми в союзі з Христом, коли Він народився в моєму серці, коли я Його бідністю збагатів. Як я збагатів, брати і сестри? Сьогодні я маю надію, щоб Бог приготував лучше мені там. Сьогодні я приїхав до вас, і ми, брати і сестри, можемо сказати слава Богу, що ми бачимо один одного тут, на цьому святому місці, і можемо воздати разом хвалу. Хай Бог поможе нам сьогодні осознати, повірити ще раз, що Христа кроки чути, Він ось-ось прийде. Пригласи архангела, трубі Божій, сьогодні Бог дав братам бажання прославити на цих орудіях трубні, щоб ми ще раз почули. Ви знаєте, отей, хто не почує трубу і голоса Божого, він не вийде навстречу і не скаже, Господі, ми на Тебе уповали. Хвала Тобі, що Ти нас забираєш з цієї землі. Йому хай буде слава за Його радісне. Хоч таке, знаєте, історія Біблія пише, бідне Різдво, да? Оті хазяї не прийшли до нього, коли він народився, прийшли пастухи, бо вони чекали, вони не спали, вони вірили, вони бодствували. Дай Боже й нам бути бадьорими, вірними, почуть голос твій і трубу Божу. Амінь. Помолимося. Поклоняємось Тобі, славимо Тебе, Спаситель, що Ти народився в наших серцях, що Ти живий, Еммануїл, з нами. Сьогодні лунає ця музика, цей голос ангела, який говорить, не бійся прийняти. Бо це дитя буде спасити, це буде Еммануїл, який з нами. І ми дякуємо, що Ти не залишаєш церкву Твою. На всякому місці сьогодні звучить голос церкви, яка дякує і просить, поможи бодствувати, поможи не спати, поможи величати Тебе, славити Тебе, служити Тобі на кожному місці. Амінь. Будь ласка, займіть ваші місця. Ми чули з вами слово про правдиве значення Різдва. І дійсно, Різдво Христа кожного разу нагадує нам про те, що Бог є з нами. Він не залишив нас на призволяще, але Він все зробив для того, щоб ми мали з Ним глибокі стосунки, і Він був близьким до нас. Ісус – це реальна людина, який незвичайний образом прийшов в цей світ.
Син Марії з одного боку, з іншого Божий син. Стопроцентний Бог і стопроцентна людина. Він прийшов сповістити, що Царство Боже серед нас. І до цього царства ми є запрошені. Всі люди, не тільки які живуть на землі. Єдине питання, як ми відносимось до цього. Чи ми приймемо спасіння сьогодні, яке пропонує Син Божий. Він прийшов, щоб подарувати нам життя і спасіння. А зараз знову оркестр, будь ласка.